Сьогодні ми розберемо, як творяться слова від інших слів. Наприклад, візьмемо слово «лимон». Так розпочинає лекцію з української мови викладач університету третього віку Богдан Юрченко. 74-річна хмельничанка Ірина на лекції вдруге. Я вчилася в російській школі, і в мене родина російськомовна. Я не знаю українську досконально, і я дуже хочу її навчитися і читати, і писати, розмовляти. Як ваші близькі відреагували на те, що ви записали? Дуже обрадувались, сказали, що я молодець, що я ходжу на ці курси, на ці заняття, і мене це ще більш підбадьорило. Лілія Іванівна розповідає, сестрою давно хотіла вивчати українську, але не набиралась група. Хочу навчитись говорити. Ми теж в російській школі вчилися. Як реагують ваші рідні, друзі, знайомі? Ну, говорять, що вже пізно, на роботу не треба йти, то не можна і не вчити, сказали. Хмельничанка Наталія каже, записалась на факультет української мови, бо вчилась у російській школі та інституті. Хочу досконалити свою мову, без суржика розмовляти, тому я прийшла сюди. Цей інститут, ми тут я вчила англійську, а тепер перейшла, група набралася, тому що десь з початку року не було групи, а зараз набралася група, і я з задоволенням прийшла. Ніна Федорівна навчалась на різних факультетах університету третього віку. Зараз вирішила опанувати українську. Чоловік розмовляє на українському, я хочу дуже гарно розмовляти, от і все. Бо я теж росіянка. Викладачу української мови університету третього віку Богдану Юрченко 18. Він – переможець українського марафону з української мови імені Петра Яцика. За словами Богдана Юрченка, різниця у віці між викладачем та студентами-пенсіонерами не перепона для навчання. Каже, йому пощастило студентами, вони старанні. Я проводив опитування серед своїх студенток, питав, чи ви хочете навчитися розмовляти, чи хочете навчитися правильно писати. Вони сказали, ми хочемо і то, і друге. Заняття проходить один раз на тиждень у вівторок на 3 годину до 16:20. Студенток зараз у нас 15 чоловік в групі. За словами Богдана Юрченка, цей курс розрахований на півтора року. Нині третє заняття. Минулого заняття ми розділили тему фонетику для правильної вимови і розуміння, чому не завжди так, як чується, так і пишеться. Сьогодні розглядаємо тему будови слова і будемо продовжувати читати роман «Тигролове» Івана Багряного. В університеті третього віку, що розташований на базі Хмельницького міського територіального центру соціального обслуговування, є 23 факультети, каже кураторка закладу Марина Короляк. Кожен охочий, бажаючий пенсіонер може обрати для вивчення два факультети і відвідувати їх. Саме даний факультет був започаткований в зв'язку з потребою, в зв'язку з популяризацією української мови. Наталя Сідова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.